Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – найвідоміший скульптор світу – Аніш Капур. Він є автором найзнаменитіших скульптур, які є візитівками громадських просторів, зокрема Cloud Gate в Міленіум Парку. Деякі з головних робіт Аніш Капура є елементами дизайну британського паспорта, а в свій час він мав виставку робіт в одному із мистецьких центрів Києва. Він мовою мистецтва вміє розкривати важливі політичні проблеми та викупив права на використання унікального кольору, а також створив скульптуру для Олімпійських ігор в Лондоні. Аніш Капур є першим митцем, який зробив виставку в Королівській академії в Лондоні. Тоді, 2009 року, на неї прийшли подивитися 275 тисяч відвідувачів, що стало найуспішнішою виставкою на той час в Лондоні. Цей рекорд вдалося побити лише 2017 року, коли в Tate Modern на виставку Девіда Хокні прийшло майже 500 000 глядачів. Буде надзвичайно цікаво. Тому я закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця, а прямо зараз ви вже можете підтримати мою працю вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на канал, якщо ви опинилися тут вперше. Бажаю вам приємного перегляду. Аніш Капур – британський скульптор індійського походження. Народився 1954 року в Мумбаї, Індія. Спочатку він навчався в елітній індійській школі-пансіоні для хлопчиків. Потім, 1971 року, він переїхав до Ізраїлю, де почав вивчати електротехніку. Проте мав проблеми із математикою, тому кинув навчання через 6 місяців. Тоді він вирішив стати художником і 1973 року переїхав до Британії, щоб вступити до художнього коледжу Хорнсі, де він отримав ступінь бакалавра образотворчого мистецтва. Згодом була школа мистецтва та дизайну Челсі, де Аніш отримав магістерський ступінь. Деякі скульптури Аніш Капура стирають межі між архітектурою та мистецтвом. Для створення своїх монументальних робіт він працював із архітекторами та інженерами. Надзвичайно яскраво виглядає Арк Нова. Це надувний концертний зал, конструктив якого передбачений таким чином, щоб він міг подорожувати, зокрема регіонами Японії, які постраждали від землетрусу. Створюючи проект, Аніш Капур співпрацював із архітектором Арата Ісозакі. Інсталяція Марсіас 2002 року, яку показали в лондонській галереї Tate Modern. Це форма, схожа на трубу. Для її створення було з'єднано 3 масивні сталеві кільця за допомогою 155-метрової червоної пластикової мембрани. Cloud Gate – скульптура, яку точно знають всі. Зокрема, як квасоля чи бін. Вона була встановлена в Міленіум Парку, Чикаго, 2004 року, а через кілька років вона стала символом міста. Зовнішня дзеркальна поверхня не має видимих швів та створює відчуття занурення у небесну площину. Мала архітектурна форма виготовлена із 110 тонн полірованої нержавіючої сталі. Довжина Cloud Gate – 66 футів, а висота – 33 фути. Роботу зі схожими мотивами «Небесне дзеркало», «Sky Mirror» авторства Капура встановили 2006 року у Рокфеллер-центрі, Нью-Йорк. Це увігнуте дзеркало із нержавіючої сталі має діаметр 35 футів, що близько 11 метрів. Дивовижно виглядає скульптура Earth Cinema, яку Аніш Капур створив 2009 року для найбільшого національного парку в Італії – Поліна. Робота виглядає як 7-метровий розріз ландшафту, реалізований за допомогою бетону та землі. Довжина – 45 метрів, ширина – 3 метри. Відвідувачі мають змогу взаємодіяти із роботою, проходячи всередині розрізу та розглядаючи земну порожнечу. Уваги заслуговує дивовижна скульптура «Розчленування. Ділянка 1» 2009 року. Вона розміщена на відкритій ділянці землі на фермі Гібс, Нова Зеландія. Її розміри близькі до 8-поверхового будинку. Капур передбачив для скульптури тканину Серч Феррарі, яка може витримувати найсуворіші погодні умови. За задумом митця, форма має посилювати звуки пейзажу, які проходять крізь неї. Як ви вже помітили, Аніш Капур обожнює експериментувати з різноманітними матеріалами, зокрема із воском та пігментом. Він навіть зареєстрував торгову марку на речовину, яка утворюється шляхом поєднання в певних пропорціях воску, пігменту та вазеліну. Капур створив серію скульптур та інсталяцій із мінливістю пігментів, зокрема у порошковій формі. Фарба – це головний ресурс живопису, а Аніш Капур зміг зробити її скульптурою. Він експериментує з формами вираження та своїми роботами закликає глядача поринути в сприйняття монохрому та текстури. 2012 року в Пінчук арт-центр відбулася персональна виставка Аніш Капура, на якій було представлено багато його робіт. Зокрема, інсталяція «Стрільба в кут».
центральним елементом якої була гармата, яка вистрілювала в стіну кожні 20 хвилин сумішчю із воску та пігментів. Робота Сваян Пху є однією із найбільш вражаючих із застосуванням пігментів. Твір мистецтва являє собою імітацію потягу із червоного воску, який проходить вздовж доріжки в просторі галереї. Аніш Капур створив кілька версій цієї інсталяції 2007 року для будинку мистецтв у Мюнхені та 2009 року для Королівської академії в Лондоні. 2011 року на паровій фабриці в Мілані публіка побачила брудний кут. Твір мистецтва являє собою величезний сталевий об'єм, у який можуть потрапляти відвідувачі. Всередині скульптури вони поступово втрачають відчуття простору, світло поступово зникає, і глядач більш інтенсивно залучає інші органи чуття для орієнтації в просторі. Dirty Corner має довжину 60 метрів та висоту 8 метрів. Протягом виставки робота поступово покривалася землею, близько 160 кубічних метрів, утворюючи гору бруду, через яку ніби проходить тунель. Левіафан – скульптура, яку показали 2011 року в паризькому Гран-Палі. Об'єкт довжиною 90 метрів і висотою 45 метрів. Глядач, опинившись у своєрідному утробі, отримує можливість відчути підсвідомий страх перед величезною державною машиною. Робота Левіафан присвячена китайському художнику-дисиденту Ай Вейвею, який активно критикує політику комуністичної партії КНР та був ув'язнений. Назва арт-об'єкту – це пряме посилання до твору англійського філософа Томаса Гоббса «Левіафан», присвяченому проблемам держави. У 2014 році Капур почав працювати з Ванта Блек, речовиною, яка вважається однією із найменш відбиваючих. Найчорніший чорний поглинає 99,9% світла, яке потрапляє на його поверхню. Матеріал був створений вченими переважно для потреб військової авіації, але його почали активно використовувати митці. У 2016 році Капур викупив ексклюзивні права на використання матеріалу Ванта Блек. Митці Крістіан Фер і Стюарт Семпл критикували Капура за те, що він привласнив унікальний матеріал. Аби помститися, Семпл розробив пігмент під назвою «Найрожевіший рожевий» і навмисне зробив його доступним для всіх, крім Аніша Капура і тих, хто з ним пов'язаний. Пізніше він спростував цю дію тим, що не мав наміру хайпувати, а лише мав бажання зробити перформанс. Капур дав відповідь на це і опублікував у Інстаграм зображення середнього пальця, зануреного у рожевий зразок. 1990 року Аніш Капур представляв Великобританію на Венеційській бієнале, продемонструвавши інсталяцію «Поле порожнечі». Композицію утворювали блоки пісковику із таємничими чорними дірами в кожному із них. Протягом наступних років Капур продовжував досліджувати ідею порожнечі. Аніш Капур створив скульптуру «Орбіта» для Олімпійського парку Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні. «Орбіта» є найвищим твором монументального мистецтва Великобританії. Створено її було на гроші металургійного магната та держбюджету, які виділили 30 і 36 мільйонів доларів відповідно, а додаткові 5 мільйонів доларів надало агентство з розвитку Лондона. Металева конструкція була розроблена спільно із провідним інженером-будівельником Сесілом Балмандом. Конструкція оснащена заскленим двоярусним оглядовим майданчиком із рестораном. Дістатися до них можна на швидкісних ліфтах. Аніш Капур отримав чимало премій та нагород, зокрема премію Дуеміла на Венеційській бієнале 1990 року, премію Тернера 91-го, 2003-го став кавалером найвидатнішого ордену Британської імперії, 2012-го він був удостоєний ордену Падма Бхушан, 2013-го отримав лицарське звання за заслуги в мистецтві, 2017-го премію Дженозіс як один із найвпливовіших інноваторських митців свого покоління, а також за його багаторічну діяльність на захист біженців та переміщених осіб. 2015 року деякі з головних робіт Аніш Капура показані на сторінці нового дизайну британського паспорта, який містить нові елементи безпеки та має тему «Креативне Сполучене Королівство». Я дякую вам за перегляд. Закликаю вас поширювати мій контент серед ваших рідних, друзів, знайомих, щоб вони також могли піднімати собі настрій в такий досить складний час за переглядом цікавого, пізнавального, мистецького контенту. Закликаю вас залишати ваші прекрасні вподобайки в підтримку каналу, коментарі та підписуватися. Обов'язково підписуватися на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Дякую вам та до нових зустрічей!